Всесвітня організація охорони здоров'я підвищила рівень загрози поширення коронавірусу у світі. У Китаї кількість померлих від цієї недуги зросла до 107. Інфікованих в Україні офіційно на сьогодні 4,5 тисячі. І лише за минулу добу зафіксували ще понад 1000 випадків. Перше зараження вже підтвердили і у Німеччині. Захворів працівник міжнародної компанії, розташованої на околиці Мюнхена. Тетяна Логунова розкаже більше. Клініка в передмісті Мюнхена. Саме тут наразі лікують першого німця, у якого діагностували новий коронавірус. Чоловіка із симптомами грипу ушпиталили напередодні ввечері і відразу провели відповідний тест. Результат виявився позитивним. Ми можемо сказати, що наразі чоловік почувається добре. Його ізолювали від інших пацієнтів, і лікарі постійно стежать за його самопочуттям. Баварські епідеміологи вже встановили, пацієнт підхопив вірус на роботі. Минулого тижня він брав участь у тренінгу своєї міжнародної компанії, на якому була присутня співробітниця з Китаю. Жінка вже повернулася додому і повідомила колег, що в неї виявили коронавірус. Ця жінка не з Ухання, вона мешкає в Шанхаї. Втім, нещодавно її відвідували батьки, вони з Ухання. Наразі влада Баварії робить усе, щоб не допустити поширення хвороби. У групі підвищеного ризику родина хворого і кілька десятків його колег. Ще напередодні інфікований чоловік був на роботі і спілкувався з іншими працівниками. Ми тримаємо зв'язок з усіма співробітниками і відразу повідомляємо їм нову інформацію. Ми також дозволили людям самим вирішувати, чи хочуть вони приходити на роботу в офіс, чи вважають за краще працювати дистанційно з дому. При Міністерстві охорони здоров'я Баварії вже відкрили гарячу лінію для людей, які підозрюють, що підхопили вірус. А офіційний Берлін готується до евакуації німців з китайського міста Ухань. Про це повідомив міністр закордонних справ країни Гайко Мас. Бажання негайно повернутися додому вже висловили близько сотні громадян Німеччини. Завтра за ними вилетить літак Бундесверу і група лікарів. Про намір евакуювати своїх громадян з Уханю заявили також Франція, Південна Корея, Сполучені Штати, Японія та інші країни. У Китаї ситуація тільки погіршується. Вірус уже забрав життя понад сотні людей. 4,5 тисячі осіб інфіковані. 1000 з них у тяжкому стані. У соцмережах повідомляють про переповнені лікарні та дефіцит захисних масок. Щодня китайські лікарі на прес-конференціях звітують про ситуацію з вірусом. Відстань, на якій може передаватися вірус, 1,5-2 метри. Утім, не виключно, що заразитися можна і при тілесному контакті. Інакше кажучи, якщо ви доторкнулися до інфікованої людини, а потім протерли очі, ви можете захворіти. Тому важливо носити маску і постійно мити руки. Сьогодні до Китаю прибув голова Всесвітньої організації охорони здоров'я, щоб зустрітися з вищим керівництвом КНР і на місці оцінити масштаби поширення вірусу. Наразі випадки захворювання зафіксували в 13 країнах світу. Тетяна Логунова, Геннадій Нікієнко, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтер».